14 інженерних машин та 66 автомобілів підвищеної прохідності. Рятувальники області готові зустріти хуртовини, морози та снігові замети, каже начальник прес-служби відомства Андрій Козак. Від завтра хмельницькі надзвичайники переходять на посилений режим чергування. Ми підготували 77 джерел автономного живлення для того, щоб можна було їх залучити на об'єкти соціальної сфери у випадку, якщо буде відключення від енергосистеми України. В кожному районі готово до розгортання мобільний пункт обігріву. Всього їх є 20 пунктів. Намети обладнали усім необхідним – автономні джерела живлення, пічка та запас провіанту. Їх почнуть встановлювати у суботу зранку, а нині займаються закупівлею продуктів та ліків для віддалених сіл. Зараз проводиться робота з районними державними адміністраціями, сільськими радами по тим населеним пунктам, в першу чергу найбільш віддаленим, щоб провести роботу і підприємці, власники приватні і власники торгових точок, магазинів зробили запас першонеобхідних запас продуктів, хліба, борошна. То ж саме стосується запасу лікарських засобів. Це по фельдшерсько-акушерських пунктах. Розгрібати наслідки негоди готуються і дорожники. Планують працювати без вихідних, розповідає фахівець зі зв'язків з громадськістю служби автомобільних доріг області Наталя Колодій. На автошляхи готові виїхати 178 спецмашин. На контроль узяли усі аварійно-небезпечні ділянки. Насамперед це Тещин-Язик, потім ще у нас є М-12, це між селом Головчинці і селом Подільське, там глибока долина в народі кажуть, там теж так крутий спуск і підйом. Ну і взагалі всі круті спуски, підйоми, повороти, вони під особливою увагою. Першочергово вони обробляються піщано-соляними сумішами. Утриматися від мандрівок у ці вихідні закликають краян-рятувальники. Якщо ж наважилися подорожувати у негоду, про безпеку варто подбати заздалегідь. Заправити повний бак пального для того, щоб, якщо ви застрягнете, можна було обігрітися до приїзду чи дорожників, чи рятувальників. Мати завжди заряджені засоби зв'язку, мобільний пристрій для зарядки мобільного телефону, щоб повідомити і родичів, і рятувальників, і дорожників, де ви є, яка є необхідність вам допомогти. В жодному разі не можна виїжджати наодинці. За прогнозами гідрометцентру, негода на Хмельниччині вируватиме 3 дні. Тетяна Присикар, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.